У зв'язку із важкою ситуацією в країні Виноградівська районна рада ветеранів звернулася за допомогою до депутатів різних рівнів. У зв'язку з тим, що зараз настільки складна ситуація, ми звернулися, і це вже не вперше, я зараз вам поясню, ми звернулися до депутатів міської ради, до депутатів районної ради, депутата Верховної Ради Поляка Владислава Михайловича. Зараз ми звернулися до нього і до депутатів міської ради з проханням допомогти із продуктовими наборами таким дуже важким людям. До списку внесли одиноких, важкохворих людей та тих, хто особливо потребує матеріальної допомоги. В цьому списку у нас налічувалося на першим разом 45 чоловік. Цей список уточнювався, цей список коригувався. В кінці кінців ми дійшли до спільного знаменника, кому дуже-дуже треба матеріальна допомога. Було прийнято рішення передати потребуючим від депутатів продуктові набори. Це дуже хороші продуктові набори. Там є і ковбаса, і масло, і сир, і олія, і цукор, і рис, і гречка. Дуже солідні консерви, дуже солідні продуктові набори. Такій увазі і продуктовим наборам виноградівці були дуже раді. Добрий день, бабушка. Вам допомога на фарту від депутата Верховного Поляка Владислава і від партії «Відродження». Не треба паспорт. Не треба, не бабушка. І все вам, куди вам нести і все? Не треба паспорт. Не, я понесу. Ту, і все вам, або вам паска була смачна. Дякуємо, файно вам. Спасибо, Господи. Дякуємо, гарно, дякуємо. Все, до побачення. Співпраця районної ради ветеранів та депутатів вже стала традиційною. Ми щиро вдячні депутату Верховної Ради і дуже сподіваємося, що ця акція, ця матеріальна допомога дуже-дуже потрібна в наш час, буде в нас і надалі. В нас є прекрасна співпраця з ними і ми щиро дякуємо за те, що вони з розумінням поставилися до нашого прохання.